Ніякої готівки, тільки смартфон або картка. Діджиталізація дійшла до транспорту. Бондардепи проголосували у першому читанні законопроєкт, яким електронні квитки прирівнюються до паперових. Чи зручно це у киян, питала Валерія Коломієць, а також вона зібрала думки експертів, як ініціативу можна поліпшити. Будь-як, але не готівкою. Паперові гроші для проїзду в громадському транспорті більше не потрібні. Бо ж розрахуватись тепер можна карткою киянина, додатком у смартфоні або ж пластиковою карткою «Київ-цифровий». А от придбати паперовий одноразовий квиток можна лише у касі. Ініціатива не нова. Тестують транспортний діджитал уже не перший рік. А цього тижня законопроєкт ухвалили в першому читанні. Законопроєкт має допомогти по факту відійти від тої форми, яка зараз є застаріла, і квитків, і електронних квитків, і переходити вже до умови належного функціонування автоматизованої системи оплати вартості проїзду і у міському, і у пасажирському транспорті. Кияни такими інноваціями переважно задоволені. Охоче прикладають свої картки та смартфони до зчитувальних приладів. Кажуть, так платити зручніше, ніж готівкою. Мені якраз удобно телефоном, тому що я не люблю наличні гроші, і тому мені удобно якраз через телефон. Я користуюсь карткою «Київ-цифровий», вона відносно нова в мене, але зручніше набагато, ніж готівкою розплачуватись. Експерти ініціативу теж підтримують, але кажуть, законопроєкт потребує допрацювання. Бо ж Україна лише починає свій шлях діджиталізації. Нігде нету. Мы не имеем сегодня ни одного города в стране, где массово, в полном объеме, так как это требует экономика и реальное положение вещей в транспорте, нигде не внедрен электронный билет. Поэтому я выступаю, и профсоюзы выступают за то, чтобы мы эту систему сделали системной на общенациональном уровне, с единым банком, который будет обслуживать и предоставлять карточки населению. Чи дослухаються пропозиції депутати, побачимо вже під час другого читання. Валерія Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер».